Анна Скрипало стала членкинею спілки художників нещодавно. Микола Леонтьєвич, я дуже захоплююся, особливо його рисунком. Він взагалі тут більше представляє різьбярство, але мені дуже подобається його рисунок. Дуже він такий якісний, красивий, цікавий. Також з Сєвцями і Ігорем, і його батьком дуже я захоплювалася. І також більшість художників Хмельниччини, які тільки попадали на виставки, всіх намагалися щось перейняти. Сучасні подільські художники відзеркалюють те, що нині відбувається у державі, вважає директорка обласного художнього музею Ольга Долінська. Сьогодні працюючі художники, вони є як рупором усіх подій, які відбуваються в нашій Україні. І всі ті негаразди, щасливі моменти не можуть пройти повз них. Відтак, свої враження від того вони викладають або на папері, або у скульптурі, або в живописі, графіки. І тому кожен глядач у кожній роботі знайде щось цінне, те, що він хоче від цього взяти. Неллі Павлова нещодавно мала власну персональну виставку. Сюди прийшла, аби привітати своїх колег зі святом і відмітити їх роботи. Будь-яка виставка і персональна, і колективна. Будь-яка виставка, персональна і колективна, дуже важлива для художника, тому що ти бачиш себе зі сторони, дивишся свої роботи, немовби іншими очима. І це допомагає в подальшому у творчості, в подальшому напрямку. Сподобались роботи дуже цікаві Антонюк, дуже цікаві роботи на Мистюк, Севець, оригінальна робота «Підводний світ», це потенціально на наших художників. Потенціал наших художників доволі сильний, виставляються у всіх країнах світу. Багато хто, в тому числі і ваш покірний слуга, і батько мій, виставляються багато років поспіль за кордоном. Об'їздили багато країн, тому потенціал нашого колективу дуже високий. Я рахую, що для мене честь працювати в такому колективі. Мій батько був одним із засновників наших майстерень, тому йде династія, як і Андрійчука. Син продовжує династію, так як і я. Зараз налічує наша спілка, обласна спілка, 40 членів національної спілки. Переглянути виставку митців Поділля можна до кінця місяця. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.